Доброго дня, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо казку Костянтина Ушинського, українського відомого педагога, яка називається «Два козлики». Два вперті козлики зустрілись одного дня на вузькій колоді, перекинуті через струмок. Обом перейти струмок одночасно було неможливо. Треба комусь із них повернутись назад, дати іншому дорогу і почекати. «Дай мені дорогу», – каже один. «Ще чого? Іди ти, чий неповажний пан», – відповів інший. «Заткуй назад, я перший ступив на міст». «Ні, брате, я старший за тебе, ні за що не поступлюся». Тут козлики, недовго думаючи, стукнулись міцними лобами, щепились рогами і, упираючись тоненькими ніжками в колоду, почали битися. Та колода була мокрою. Обидва впертюхи послизнулися і полетіли просто у воду.